2017-го на 9 травня не обійшлось без заворушень. Під час урочистостей побилися ветерани АТО та учасники масових заходів, які супроводжували марш представників опозиційних сил. За цими справами досі триває слідство. Аби уникнути такого сценарію цьогоріч, поліція та місцева влада вжили багато заходів. Тож ранок Дня перемоги над нацизмом біля Монументу Слави розпочався мирно. Несли визволення країнам Європи. Страшні часи, хоч часто їм. Це моя вторая жизнь. Я опять народився. Ви розумієте? Діло в тому, що ми всі ветерани війни, бросалися під танки, мерзли в окопах, мешали грязь на дорогах війни. И все это, и если надо было, спасали своих друзей. Я пришла почтить память ветеранов. Мы еще сделали такую акцию, флешмоб. Вручную были изготовлены очень красивые маки. И вот настоящим ветеранам, потому что я понимаю, что это люди, которым уже 90 лет, мы раздавали эти маки как знак уважения, желали им здоровья. Аби ніхто не посварився, представників різних політсил розвели у часі. Першими квіти поклали ветерани, духовенство, представники міської та обласної влади. Потім до своєї ходи підготувалися представники опозиційних сил. Дехто у державний вихідний був на роботі. Денис, що ви тут робите? Роботаю. А вам щось платять за це? Так. Да. А що вам платять? 150 гривень. Хто платить? От партія. Вот это. А яка партія? Опозиційний блок. Мой муж англічанин. Вот. И скажите, пожалуйста, англичанину можно что-то заплатить? Вот мы пришли, потому что мы хотим поздравить их с праздником Победы. Куда рухалась від танку, пам'ятнику генералу Пушкіну до Монументу Слави. Жодних конфліктів не сталося. Під час вшанування подвигу ветеранів у небі з'явився чарівник із українським прапором. Третя велика колона була від забороненої в Дніпрі громадської організації «Союз радянських офіцерів». Від себе вони підготували великий вінок у формі зірки. Поліція намагалася пояснити, що така навіть завуальована символіка недоречна. Але зірка все ж прорвала кордон. Люди з квітами йшли до Монументу Слави цілий день, як і звичайні містяни, так і партійці. Этот день является славной страницей нашей истории, нашего народа, нашей страны. И сегодня я хотел бы нашим ветеранам пожелать здоровья и долгих лет жизни. А нашей власти хоть немножко совести для того, чтобы дать должное, уделять должное внимание нашим ветеранам. План з розділом та посилені заходи безпеки спрацювали. Поліція каже, що ніяких серйозних сутичок за день не відбулось. Біля Монументу Слави чергувало майже 2000 правоохоронців. Виставили також огорожу, а особисті речі всіх, хто хотів підійти до меморіалу, перевіряли. Що стосується вилучених речей, то всього-навсього один прапорець був з символікою Радянського Союзу. Ми хотіли скласти адміністративний протокол на того пана, який прийшов з тим прапорцем, але він не погодився з цим, тому ми змушені були його забрати до відділку поліції. Аліна Єлєвтєрова, Оля Василець, Олександр Варнігоров. Новини 9 каналу.